Напроти центрального вокзалу Дніпропетровська стоїть радянський, партійний і державний діяч Григорій Петровський, виготовлений на Південмаші. Жителів та гостей міста він зустрічає з травня 1976 року. Історики розповідають, що довгих 10 років точилися суперечки навколо того, як повинен виглядати ідол комунізму. Тільки бюст або ж пам'ятник на повний зріст. У результаті Петровський вийшов досить переконливий. Я вмру, тоді хай вбирають. А чим він для вас цінний? А тому, що він показує, туди треба йти. В ту сторону, в ту степу. Деякі мешканці міста у зв'язку з процесом декомунізації за Петровського запереживали. Кажуть, розчаруються, якщо його звідси приберуть. Однак є й такі, хто не розуміє, чому цей тиран стоїть в центрі міста до сих пір. В принципі, можна було б і убрати. Я не знаю, лучше б дерево посадили, как по мне. Это ворота города. Вот мусор – это не место. Грязь – это не место. Недаром. Вот. А памятник пусть стоит. Я все-таки считаю, что их однозначно нужно убирать. Но я бы сделал сквер, куда бы свез эти памятники, этих идолов, которые ассоциируются у нас с Советским Союзом, с коммунизмом. Громактивіст Руслан мріє, аби на місці Петровського встановили пам'ятник борцю за незалежність України В'ячеславу Чорноволу. Однак він категорично проти перейменування Дніпропетровська. Упевнений, приберуть цей пам'ятник і вже зовсім скоро ніхто не згадає, що саме в честь Петровського названий мегаполіс. Тут можна просто його наповнити новим смислом. Ну, в частності, Дніпр, ріка, як хтось вже предлагав, Петровськ, та назвати в честь святого Петра, або ж Петра з камня утес. За последние полтора года, я думаю, Дніпропетровск доказал свой патриотизм и борьбу за Украину. Он должен остаться с этим названием, потому что Дніпропетровск – это сейчас сердце Украины. У дніпропетровському суспільстві тема перейменування міста викликала певний розкол і серед пересічних мешканців, і серед місцевих політиків та громактивістів. Негоже, щоб місто, яке стало прикладом патріотизму та народило в Україні таке явище, як волонтерство, називалося по-старому, впевнений Кирило. Тим паче, варіантів для вибору безліч. Варіант – це Дніпро, 3 – це Січеслав, 4 – Дніпрослав і Дніпровськ. Це філологічна така там назва, там була запропонована. Тобто наразі, коли ми обговорили на останній раз на комісії, це було 5 назв. Я впевнений, що будуть додавлені ще декілька назв в інтернет-голосуванні для того, щоб більш демократичним і шляхом залучати більше людей. Тож громадські діячі впевнені, це питання треба вирішити на міському референдумі, аби останнє слово залишилося за мешканцями Дніпропетровська. А от із назвами вулиць усе набагато цікавіше. Більшість тих, хто відвідував засідання спецкомісії міськради, називають їх ледь не божевільною. Журналіст Андрій Богатирьов теж нарікає на некомпетентність багатьох її членів. Від того так багато питань. Нужно, щоб був баланс між історичними названнями, між новими названнями. І під одну гребенку не стоїть, мабуть, все-таки сводить Леніна, Горького, Чкалова, Ливаневского. Кроме того, членам комиссии имеет смысл подумать о том, чтобы имена наших знаменитых прославленных земляков Александра Галича и Вадима Сидора, они находились не у черта на куличках, а где-то, наверное, в центре города и были известны большему количеству горожан. Уже 4 заседания комиссии было, были 5 после каждого протокола. Сейчас мы их будем вывешивать на сайт, чтобы люди могли ознакомиться. И уже с распоряжением міського голови о проведении общественных обсуждений в районных советах. Они в августе будут. Багато крапок над «і» у суперечках із перейменуванням вулиць розставили б мовники, впевнена філолог Ольга Владимирова. Адже на питання милозвучності та правильності написання нових назв ніхто взагалі не зважає. Як приклад, наводить рідну для неї вулицю Чечеріна, яка теж підпадає під закон про декомунізацію. Вона називалась Надєждінська на честь дружини мецената Алексєєнка, Надії Алексєєнка. Тому що саме на гроші мецената Алексєєнка була побудована дитяча лікарня, яка існує й досі. Але кажуть, що вулиця Надєждінська вже в Дніпропетровську є, тому дублювати не треба. І пропонують назвати Алексєєнка, але тут знов може виникнути філологічний казус, тому що як перекладати прізвище, залишати Алексєєнка, писати Олексєєнка, Олексієнко, Алексієнко, варіантів безліч. Тому я б запропонувала, якби мене спитали, просто назвати вулиця Надії. Це і абстрактно, і з надією, і на честь меценатів, і все враховано. Досить важко розлучається Дніпропетровськ з путами комуністичного минулого, та процеси все ж йдуть. Юлія Мельниченко, Максим Бодриченко та Володимир Позняк. Новини 9 каналу.